Немає нічого дорожчого за людське життя і здоров'я. Тому й не дивно, що упродовж десятиліть нетлінними залишаються наші пам'ять і вдячність людям, які рятують від хвороб і гоять рани. Чий розум, талант і золоті руки дарують полегшення, вселяють віру у зцілення. Ми також хотіли би сьогодні відзначити всіх начальників управлінь охорони здоров'я обласної державної адміністрації, які після воєнний час очолювали нашу область. І також їм подякувати за їхню роботу, за їхню наполегливість, за їхню організацію роботи в охороні здоров'я нашої області. У складні повоєнні та в непрості часи реформ довелося працювати очільникам пріоритетної галузі Хмельниччини. Двоє із них – Катерина Степанівна Разінкіна та Анатолій Костянтинович Пінчук, котрі стояли на цьому посту більше десятка літ, уже за порогом вічності. Щирі слова вдячності та квіти подарували їх рідним. Почесними грамотами управління відзначено і тих, хто й нині стоїть на чатах здоров'я нації. Коли я починав роботи, що там було в прошлом віці, то і зараз порівняти, то, звісно, допомога і методики, і технології, вони не порівняні. Желаю вам всім ще раз здоров'я. Непроста місія чекає на медиків краю в умовах реформування галузі. Їм належить зберегти спадщину минулих поколінь та забезпечити рівний і справедливий доступ усіх подолян до медичних послуг належної якості.